від Міністерства юстиції зібралися люди, які захищають інтереси Бакалейко Світлани Васильівни, тобто інтереси держави, оскільки земельна ділянка Помічуріна 44 зайнята незаконно, відкриті кримінальні справи за самозахоплення, за шахрайство, вони розслідуються. І бачачи те, що громадськість проти незаконних дій, які приводять до розповсюдження правопорушень, особи пішли іншим шляхом. Зараз ми знаходимося біля Міністерства юстиції в центрі міста. Сьогодні 12 жовтня 2017 року. Люди проводять акцію під Міністерством юстиції щодо незаконних дій нотаріусу. Принесли відповідні скарги реєструвати, але, на жаль, поки що ніхто не вийшов до людей, не запрошують в приміщення, в кімнату прийому громадян. Тож слідкуємо далі за розвитком подій. Я думаю, що ми все ж таки зайдемо і зареєструємо дані скарги. Скарги стосуються незаконного захоплення землі, де нотаріус підробив, як стверджують активісти, документи. Це на Мічуріна 44, де звідти викинули пожилу жінку. Також майданівця Кіруса, нотаріус, який підробив заповіт його матері. Тобто я особисто бачив це доручення, воно без підпису Віталія матері. Були суди, але, на жаль, програні. Зараз виконавча служба намагається вселити невідому особу. І також хочу сказати нашим глядачам, що завтра майданниця Віталія Терещенка на Майдані Незалежності, на площі Майдану Незалежності будуть нагороджувати. Оскільки я здала скаргу по нотаріусу Зуєвій, і також треба здати скаргу по нотаріусу Перепелиці. І треба зробити прецедент, щоб дійсно ці особи були покарані, щоб ці особи втратили можливість легалізувати беззаконні акти, оскільки вони породжують той хаос, те свавілля, яке надихає незаконних забудовників і далі мурувати, і далі легалізувати те, що легалізувати неможливо. Ми бачимо, що вже на Мічуріна майже закінчено той незаконний будівельний об'єкт. І зараз шукають інвесторів, які куплять ті житлові площі, які набудовані в порушеннях всіх норм закону на землі, яка не є землею цих осіб. Це земля комунальної власності, яка за допомогою нотаріуса Туєвою стала в користуванні, відійшла в користуванні цим особам. І ми знаємо, що також є рішення Арцизького суду Одеської області, також бандитського судді чи бандитської судді Гусєвої, інакше її назвати не можна. Порушено всі норми, порушено норми підслідності, оскільки адреса знаходиться в Києві, в Печерському районі, а чомусь розслідує суддя Одеської області Арцизька. І в чому ж тут логіка? Логіка в тому, що знову з цим рішенням звернулися до Зуєвої, тому що, мабуть, інший нотаріус перевірила б і не стала б легалізувати такі сумнівні документи. Але Зуєва знову легалізувала і знову внесла в реєстр нерухомості цей об'єкт уже як завершений, а на нього немає жодного документу на введення в експлуатацію. Тому ми обурені і прийшли сюди, щоб були дійсно дії. Я думаю, що чиновники знають своїх нотаріусів, видають їм документи, легалізують. І ми знаємо, що комісія може винести ті документи з реєстру за 10 хвилин.
хвилин, якщо буде її на це воля. Нам пообіцяли, що при розгляді цих скарг громадськість буде запрошена на розгляд, що це буде публічно, що це буде зніматися на камеру. І ми готові прийти на ці розгляди, щоб дійсно побачити і дійсно створити прецедент. Мої шановні, мої дорогі, всі, хто тут, і стоп свавілля, твердиня, громада Андріївський узвіст, я дуже вдячна за вашу позицію, тому що, звичайно, ну Мічуріна само собою, і всі інші, тому що ми зараз робимо неймовірну справу. Ми просто ламаємо систему, і ламається вона на очах. І я впевнена, що в подальшому ми народимо таких особистостей, як Лаура Кавеші в Румунії. Хай це буде чоловік, хай це буде жінка, але це повинні бути чесні особистості, чесні громадяни, які прийдуть і наведуть лад, які не будуть жити в палацах, які не будуть їздити на автомобілях, куплених в сумнівний спосіб. А ми знаємо, що 29 квартир, як у Сагайдака, то це не може бути законним, як би не розповідали. Або ті палаци, які зараз замурували і розповідають, що це все законно, от ви приймайте таку ситуацію. Це абсолютне беззаконня, оскільки у всьому цивілізованому світі таке неможливо. Нагадую, проходить акція біля Міністерства юстиції. Дійсно ведеться чесний бізнес. Те, що робиться в нашій країні, це не бізнес. Це відкритий бандитизм і нагинання 99% населення і зведення зараз до межі просто виживання. Так не повинно бути. І я ще раз хочу подякувати вам, тому що ви постійно на сторожі того, щоб законність перемагала, щоб дійсно ці особи, тому що якби ми сюди не прийшли, то ця Зуєва і далі погоджувала всі документи. Але тепер Зуєва буде знати, що є люди, які будуть бити по руках за такі справи. І тому все-таки такі, як Зуєва, вони не повинні плямувати, не повинні працювати в таких органах, які легалізують забудовникам, легалізують бандитам всі бандитські дії. Тому ми сподіваємося, це перша акція під Мін'юстом, і ми сподіваємося, що заходи будуть прийняті, що дійсно до нас дослухається, що нас запросять на це, на цей розгляд. А якщо не запросять, ми знову прийдемо і вже будемо зустрічатися з міністром. Ви знаєте, що ми добиваємося цього. Ми зустрічалися з головою Національного антикорупційного бюро Ситником. Відкрито низка кримінальних проваджень на посадових осіб Державної архітектурно-будівельної інспекції. Більше 20 клопотань подано про долучення в якості свідків від громадськості. І зараз уже всі прийшли листи, люди будуть опитані, справи будуть розслідувані тільки тому, що ми їх взяли під громадський контроль. Інакше система не діє, вона діє тільки від такого, знаєте, штуркача, чи як його назвати, тому що чиновники, тому що посадові особи, вони сподіваються, що якось минеться. Тільки громадський контроль дає результат. Тому по Зуєвій, а вона зробила дуже негарну справу, тому що справа громадськості, справа прокуратури, справа слідчих, 2 роки боролися за справедливість, за цю територію, за права нещасної жінки, яку як собаку викинули з території. І от ви бачите, от така Зуєва, яку знайшли особи від Дубового, вона зробила таку справу, що все це легалізувала. Я маю надію, що все це скасується, що буде все-таки ключем, який є у Мін'юсті, відкрито ті всі сторінки і буде вилучено ці всі документи з реєстру. І це можливо, це все дійсно реально, і ми контролюємо. Тому ще раз дякую. Зараз ми запитаємо, як по Віталію Терещенку можна зараз дати заяву, оскільки вона дуже-дуже важлива. Віталію завтра всіх запрошую о 17-й годині під стелу Майдану. Збираються вшановувати героїв майданівців. І Віталію буде вручена відзнака, орден, який будуть вручати майданівці за дійсно його сміливу, хоробру, принципову позицію у допомозі громадянам. Тому що більш чесної людини я навіть
не зустрічала. Віталій дійсно взірець того, як повинні працювати журналісти, і він завжди на передовій всіх подій, і чесно, правдиво це все висвітлює. Тому ми всі один за одного, ми всі разом, і ми всі за правду, і я дуже рада і горда, що такі люди, як ви, дійсно роками, просто роками відстоюють цю справедливість. Тому дякую, зараз запитаємо, що буде по Віталію далі. Скажіть, будь ласка, зараз підійде відповідний спеціаліст, тому що я секретар комісії, я у вас отримую скаргу, він її зареєструє і пояснить, як вона дійсно перестає. Тобто вийде зараз секретар? Зараз, я вже йому тільки що телефонував. Дорогі мої, зараз чекаємо ще секретаря, який пояснить, як подалі ця документація буде функціонувати, кому її передадуть, як зараз Віталію здати правильно заяву для того, щоб були здійснені реальні заходи реагування. Ну, поки чекаємо нотаріуса, поки чекаємо секретаря, бачите, я б дуже хотіла бачити Зуєву, подивитись її очі, дуже хотілося б цю особу. Ми думали навіть поїхати за тією адресою, де вона зареєстрована, але все-таки ми вирішили, що почнемо з Міністерства юстиції, маємо надію, що все-таки вона буде притягнута до відповідальності і не треба буде ганятися за нею по всьому місту і дивитись, де вона працює, проводити журналістські розслідування, тому що це займає дуже багато часу, дорогоцінного. Ви знаєте, що кожного дня все нові і нові повідомлення про зловживання службовим становищем, про злочини, про те, що треба дійсно реагувати ще й в прокуратурі. Ми на цьому тижні зустрічалися знову з заступником прокурора Репецьким Сергієм Васильовичем. Вироблена дійсно така схема конструктивна роботи, і ми бачимо, що кримінальні провадження відкриваються, що з нашою допомогою, з нашим контролем вони вже розслідуються, і ну чекаємо на підозри особам, які вчиняють дійсно правопорушення і розповсюджують злочинність. Ще хочу сказати, ну це вже не стосується нашої справи, що сьогоднішня акція, яка була під КМДА заявлена рухом нових сил, і люди зібралися, то людей просто вели в оману. Ніякого руху нових сил сьогодні до людей не вийшло. І люди телефонували мені, оскільки до них чіплялася поліція, і я вже по телефону пояснювала, що це я провожу акцію, пояснювала, де вона там зареєстрована і все таке. Тобто, і коли я сюди проїжджала, то побачила представників руху нових сил, які стоять на протилежній стороні зупинки і спостерігають за тими нещасними людьми, і навіть до них не підходять. Ну, отака політика, тому всі граються, всі сили граються. Це я кажу до того, що тільки ви є, і тільки правда в кожній людині. Коли людина каже, от я не вірю там вам, там іншим, ще комусь, я кажу, не вірте, вірте собі. Коли ти віриш собі, то буде дійсно дія. Виходь сам з плакатом. Одинокі пікети, одинокі акції, вони дуже дієві, як показує світовий досвід. Якщо нікому не віриш, виходь сам і протестуй, борись за свої права. Не треба за права всіх, ти хоча б відстой свої права. Тому, шановні мої, вийшов, так? По Терещенко. Зараз може зайти. Зареєстрували? Ну, а ви копію мені надасте моє? Ні, я хочу вам зараз пояснити, запросити вас. Доброго дня. Доброго дня. Я Олександр Васильович Буханець, заступник директора департаменту, начальник управління по роботі зі зверненнями громадян. Дуже приємно. Я приїхав до вас на зустріч, щоб ви вас побачити. По-перше, по-друге, подякувати, що ви до нас прийшли. По-третє, почути вас, з якою проблемою ви до нас з'явилися. Скажіть, будь ласка, ми тут будемо спілкувати ще якийсь зал? Ні, давайте підемте з вами сюди, тому що я приїхав з Січових Стрільців. Ми там, ну, якщо є зал, да, це все швидко. Люди в нас, давайте, як кажуть, абсолютно група, яка та, ну, у нас тут і так мало. Давайте люди всі зайдуть, просто прапори складуть там чи з прапорами залишаться. Да. А так тут 10 людей. Зайдемо сюди, тут там місця небагато. Ну, нічого, ми привичні. І зараз нас запросили Міністерство юстиції для реєстрування заяв. Отже, ми заходимо в департамент, не в департамент, а в Міністерство юстиції.
я так розумію, кімната прийому громадян. Це у вас два стільця, ви приймаєте звернення, а якщо колективне звернення? А ви прийшли до мене, робіть до мене. Скажіть, будь ласка, прийшли. Значить, чи ви стрільців, 73, я запрошу, там приймати міністерство, а ви сюди прийшли. Сідайте. Бука, Гець, Гець. Просто дзвонять з міністерства юстиції. Зараз, одну секундочку. Зараз, одну секундочку. Доброго дня. Алло. Да, Руслан. Віталій Володимирович, вам направили про звернення направили. А який Віталій Володимирович? А, от який переді мною стоїть, так? Ага. І він звернення направив, то він все відправив. А у вас обвідне собою, так? Є копія, так? Копія є. А що ви мені зашли, хорошо? Так, він мені здав. Все, звернення є. Дякую вам, так, дякую вам. Дякую вам. Де? Це наш концерт. Так, мене звати Лідія Гончаренко, голова громадської організації «Барва життя». Також тут представлені представники «Стоп-Савілля», «Твердиня», громада Андрійського звозу, інші громадяни народно-патріотичного, національно-патріотичного руху, громадська організація. Ми всі зацікавлені, щоб в нашій країні був порядок і щоб не було таких правопорушень, які зараз відбуваються на Мічуріна 44, самозахоплення земельної ділянки, ведуться кримінальні провадження. Ми співпрацюємо з прокуратурою. І особи пішли таким шляхом через нотаріуса Зуєву Київського нотаріального округу. І вона просто їм погодила користування земельною ділянкою, легалізувавши це. Тому і другий її крок був. Вона вже потім також внесла в реєстр нерухомості будівлю, яка будується без жодного дозвільного документа на цій землі самозахопленій, яка не добудована, яка не введена в експлуатацію, ну жоден документ на неї не видавався. Вона взяла її і таке легалізувала цим особам, там по якимось схемам, на громадянина Латвії, все таке. Я вас дуже прошу по цій особі так, зібрати комісію, зібрати нас. Будуть ще матеріали. Сьогодні та жіночка, яку вигнали з цієї ділянки, не прийшла, і 78 років, дійсно захворіла. Ми як представники її, це бакалейка Світлана Васильівна. Це 78 років жінці, і просто в 2014 році там був її будиночок, і просто викинули з цієї ділянки, побили, викинули трьохметрову яму на Печерську, і 4 роки вона вимушена бомжувати, а там от особи, які вирішили, що вони піймали зірку з неба, вони будуються, вони не тільки цю територію захопили, а й інші, але поки що ми добиваємо справедливості по цій території. Тому велике прохання прореагувати з приводу цього нотаріуса і запросити нас на засідання. Друге, це справа Віталія Терещенка, героя Майдану, інваліда, який дійсно дуже смілива, дуже чесна людина, і ми всі його знаємо, і ми також долучилися до цього. Також нотаріус Фастівського нотаріального округу Перевелиця. Скільки років це вже пройшло? У 2009. У 2009 році підписала заповіт без підпису покійної матері Віталія на особу. Тобто передала частину квартири Віталія якісь особи без підпису. Тобто, будучи, немає ні жодної медичної довідки, що на той час вона була там нерухомою і все таке. Тобто, користуючись тим, що людина була там зайнята, відряджені, тобто особи скористувалися, які знали, що мати його померла, і переписали на себе. Він це дізнався через півроку, коли почав там про право власності входити, дізнався, був шокований, що його житло переписано на іншу особу і без підпису. Тобто це наскільки вже ми з'явилися порушення всього, що тільки є все законодавство. Також просимо провести, ведуться відкриті кримінальні провадження, і ми просимо здійснення заходів реагування. Така справа. Дуже дякую вам. Питання мені зрозуміли. Я хочу вам сказати, що я офіційно від вас приймаю ці матеріали, які ви мені зараз передаєте, від громадської організації «Барва життя». Сьогодні буде проведена буквально, я думаю, протягом години
державна реєстрація у нас цих документів. Я вам залишу контактний свій телефон. Я так, я попросити, ви мені зателефонуєте, ми вам дамо реєстраційний номер. І я спрямую ваше бажання, яке зараз я почув, на керівництво нашого міністерства, щоб вони зрозуміли суть порушеного вами питання і були вжиті відповідні заходи. Це я донесу, це 100%, це не може бути навіть ніяких сумнівів. Єдине, я вам скажу, що ці матеріали від Барви життя у мене в управління реєструватися не будуть. Тому що у мене управління по роботі зі зверненнями громадян. Ви звертаєтеся як громадська організація, як юридична особа. Це я вам просто розказую формальну сторону, щоб ви знали. Ми проведемо реєстрацію на Рильському, нашому управлінні документального забезпечення. Це буде зроблено протягом 1 години, а контувати буде тільки зі мною, контакт тільки зі мною. Я прийшов сюди, я беру на себе відповідальність і буду повністю нести перед Богом, перед вами відповідальність за те, що я сьогодні тут у вас буду. Ну, я вже давно працюю з людьми, я вже доросла людина, ви бачите, що вірити чи не вірити, я не знаю, ну стараюсь, я стараюсь не брехати. Ну постарайтеся, а то ми будемо все більше і більше нас буде, ще цілий майдан. Приходите до мене в гості на Січових стрільців 73, там знаходиться приймальне міністерство, я завжди радий, кожен день у мене там прийом. Ми прямо з Тарасом Шевченком, більше Тарасом Шевченком прямо тут живуть. Хотів би звернути вашу увагу, що по справі Віталія Терещенка є відповідь Мін'юсту, що нотаріус Перепелиця порушила всі, там майже всі закони щодо складення заповіту. Є у нас така відповідь з Мін'юсту. Віталія, а ви не ставили питання про те, щоб її дії були розглянути колегіально на комісії? Не ставили. Порушена кримінальна справа. То інше. Я б не лізу в то інше. Я думаю, що будь-яка посадова особа, якщо вбачає якісь порушення своїх підлеглих або іншої особи, вона має сама порушити. Ну це цивільний кодекс, цивільне законодавство. Давайте скажемо. Віталій вже звертався, ще то скільки років назад. Ви можете підняти це питання. Ви сьогодні звернулися до нас в електронній формі, да, да. Заявою, зараз чув на СГАЛ-центр, мені сказали. І мені треба, Віталій, віддаст копію. Зараз я вам предоставлю. Я можу вам зараз показати, якщо ви посмотрите це завіщання, то есть у вас я оцінки давати не буду, ні, оцінка мені не права. Я ділю тільки свою роботу. Відповідь Мін'юсту треба. Відповідь Мін'юсту треба. Зареєструвати заяву. Це не тільки правда, що я буду. А ви запишете зараз моє прізвище і контактний телефон. Ви мені в телефоні скажете, я зараз зніму копію з цього для себе. Я вам офіційно потім передам з відміткою. Захочете вам вислати, ми вислаємо вам пошту. Прийдете до мене на Січових стрільців, я вам передам руки. Як вам буде зручно? Буханець. Олександр Васильович. Телефон у мене 486-71-99. Або шукати мене ще можна через 486-42-09. Я заступник директора, начальник перебуваю я фізично на Січових стрільців 73. Добре, Олександр Васильович, ми сподіваємося, що все-таки заходи будуть, а не буде... Скажіть, будь ласка, це я зараз спілкуюся... Лідія Гончаренко. Все-таки, що не буде просто відписок і не буде просто... Я передам ваше прохання, я вас почув. Я сюди приїхав не для того, щоб на вас подивитися, а для того, щоб вас почути і передати ваше прохання. Обіцяла також направити до вас заход. У нас діло тобто системне. Товарищ Дубовой поселился. Как вы можете прокомментировать следующую ситуацию? Мичурина 44. Одно и то же лицо. Переулок Землянский тоже получается. Пан Дубовой и его команда, это люди, которые приехали с Одессы.
Конкретно переулок Землянский, 4. Подделка доверенности нотариусом Гаврилова, Киевский нотариальный округ. Никак не буду комментировать, даже мне не рассказывать. Я первый раз слышу об этой проблеме, первый раз вас вижу, документов никаких не вижу, и давать какой-то комментарий, но это будет. Как бы вы пришли к врачу и сказали, вы знаете, мне анализы дайте, какой-то диагноз. Есть специалисты, которые будут заниматься этим вопросом. Я так думаю, что здесь сложно все, правильно? Дело здесь в том, что там повторяю Лидию Леонидовну, то, что это было просмотрено реально, а не фикции и простой отписки. Я обращался с просьбой разобраться, ситуация сложилась такая. Был ответ Мороза и было сказано, что разбирайтесь в судебном порядке. У меня вопрос, какие-то служебные разбирательства существует вообще в природе? Безусловно, конечно. Каждое обращение несет за собой материальные следы проверки. То есть запрашиваются какие-то материалы, изучаются, даются им оценка, готовится потом мнение министерства. Мнение министерства выставляется вам за подписом должностного лица. Это не просто так. Хорошо, взял, прочитал и высказался. Нет, конечно. Я могу повторно вернуться? Конечно. И у вас есть такое право приехать туда и ознакомиться с материалами, которые вы раньше подавали и по которым проводилась проверка. У вас есть такое возможность? Нет, потому что там было заявление написано приостановить действие лицензии нотариуса Гаврилова, но так как сказали полномочия министерства юстиции нет, запитайте в судебном порядке. Ситуация была, она заверила доверенность незаконно, была сделана подделка, есть заключение института ИСБУ, подчеркознавчая экспертиза, которая еще пригласила, что сделано. И правоохранительные органы занимаются. 5 лет занимается. Да, в Министерство юстиции я обращался весной этого года. Сделано путем перерисовки на просвет. Без каких-либо сослагательных нападений, возможностей. Мое как бы мнение, вот эту информацию, которую я сейчас услышал, я вам предлагаю к этому вопросу официально обратиться повторно. Коль этот вопрос не решен, по вашему мнению, по сути, я думаю, что следует обратиться повторно с изложением всех обстоятельств. Если у вас какие-то есть документы новые, устанавливающие, подтверждающие, снять не копии и дать к новому обращению. Мы оставим вам вопрос. Новых документов, кроме экспертизы ГУ, это, я считаю, документы. Я оценок не заявил, я не видел материалов, я оценок. Хорошо, я понял, спасибо большое. Я не имею права. Я прошу тебе электронную адресу, вы тоді скиньте мою копию за реєстрованную. Ага. Вот на вот эту электронную адресу, да? Хорошо, хорошо. Еще питание есть, Роман? Есть. В місті Обухові вулиця 922 була проведена реєстрація прав власності на скелетки, кроїхів було потім 37 було попередньо зареєстровано декларацію на початок будівництва, через місяць на завершення будівництва, тобто згідно з деклараціями ДАБІ зареєстрованими, було зареєстровано 3700 квадратних метрів за цією адресою Зарічна 22 в місті Обухів. Як готове вже будівництво. Через 2 місяці ДАБІ скасувала обидві декларації. Таким чином вийшло так, що декларації, що зареєстровано право власності на 3700 метрів житлової, нежитлової площі, збудованої на ділянці з кодом 02-01. Це приватна забудова, частний домик, там він стояв, частний домик. Ось так. Я звернулася в комісію. У вас існує комісія, яка відміняє, яка своїм рішенням може відмінити реєстрацію права власності. Значить, номер мій. Я звернулася 18.08.2017 року, тобто в серпні. Скоро вже буде 2 місяці, відповіді немає. Номер мій D207-31. Тобто мене повинні повідомити про це, але вже скоро 2 місяці ніякого повідомлення. Ви нам вже нічого не розповідаєте. Може, напишу щось. Можете вам краще написати. Ви повинні зрозуміти одне, я вас переговорю, що ця комісія не проводиться по матеріалам, які ви конкретно надали. Ця комісія набирає конкретний регламент документів, опрацьовує їх і проводить засідання.
Тому не дивуйтеся, якщо пройшло більше одного місяця і ви не отримали рішення. Я не знаю наповнення, як відбувається цих матеріалів цієї комісії. Там 20 матеріалів і засідання проводиться, 25 матеріалів проводиться засідання. Я не готовий вам сказати. Ну, комісія не засідає, там, допустимо, по одному матеріалу. Ну, а сьогодні то ми розбираємо. Ну, протягом 30 днів вони вже повинні прийняти рішення. Максимально 45. Ну, це ви посилаєтесь. Якщо ви посилаєтесь на закон про звернення громадян, то комісія не розглядає відповідно до закону. Дивіться, а до посадової особи, яка не надала звернення, має бути застосований згідно КУПА по 212 частині 3, має застосовані адміністративна санкція. Як мінімум 50 мінімумів доходів громадян. Для посадових осіб це, здається, останнім часом 600, зараз 706 гривень, обмножимо на 50, і вже особа має бути оштрафована. Тобто протокольчик має бути складений. Порушення, да, порушення права на звернення. Я дуже дякую вам за інформацію, у мене вища юридична освіта. Дуже дякую. Займаюсь 31 рік юриспруденцією, 21 рік прокурорської діяльності. Я вас буду просити, не треба мене вчити, я не нервую. Так я не чую, я вам про норму закону. Ви розказуєте норму закону. А чому не притягуєте? Ми зараз... Я вимовлений. Держава немає. Значить, там... В Україні буде створена держава. Друзі, не шуміть. Дайте я почую людину, ну людина своїм проханням прийшла, ну я не знаю. Значить, смотрите. Ви з повагою до цієї людини відноситесь, і не даєте право їй висловити свою проблему. Смотрите, вот это все мои обращения за 2009 года. Милиция, прокуратура, антикоррупционный комитет при Верховном Совете, при КМДА, суд, все инстанции. В Верховном суде мне отказали, кассационный суд. Вот такое вот завещание я получил. Вот, и я... Это то, что, о чем вы говорите. Да, то, о чем я говорил. Значит, смотрите, значит, вот это завещание, которое подписано двумя свидетелями, подпись свидетелями, здесь, в этой части завещания. В этой части завещания, якобы по просьбе моей мамы, что она болела, насморк у нее был, она не могла расписаться, и расписались свидетели. У них два статуса, они являются, статус у них свидетели, и статус у них они этими же подписаниями, как свидетели, они же из-за... Да? Унаследовали. Нет, они же в этом завещании и подписали вместо завещателя. Вот. Вкратце здесь указано ответ Министерства юстиции, что 45-я статья закона о нотариате нарушен пункт 4 157 пункт инструкции о порядке совершения законодательного производства. Я уже сам сел, да, с юристами, адвокатами, все вот это вот, все пункты, начиная от 1247, заканчивая пленум Верховного Совета, как относиться к таким завещаниям, где нарушена форма, воля выявления, нет документов, вы же понимаете, что согласно 12.47, человек сам расписался, но есть 207, что может расписаться, если он не в состоянии, по физическим там или другим, он может свою подпись, право подписи доверить меньшей особе, которая должна нотариально быть заверена, и нотариусом заверяется. Это нету. А вот, пожалуйста, процесс, да, процедура. Сначала заверяется, форма 71 заверяется подпись меньшей особы, а потом должно быть у нотариуса специалисты, потому что в этом завещании у нас нотариус выступил врачом. Он заверяет завещание без, так как он врач, он заверяет завещание согласно форме 47, где должна быть обязательно присутствие от врачей, от специалистов, по какой причине она не могла подписаться, и потом только вот это вступает. Медицинские документы были подняты, нигде нету, что у нее были жалобы, да, отсутствовали руки, усохшие, там, не знаю. Или насморки не позволяло это подписаться. Понимаете, врач фальсифицировал день смерти. Понимаете? То есть он ее похоронил еще будучи живой.
Два свидетеля расписываются вместо нее. Перед смертью за несколько дней, за 3 дня до смерти мне, своей маме, это моей бабушке, мне, жене, детям, говорит, что если я умру, вы меня никаких завещаний, никаких дарственных, ничего я не подписал, все вам перейдет по Сатурновичу, похоронить меня там и там и там. Мы ее хроним, и тут вскрывает у меня человек, квартирант бывший, да, на которого оформлено завещание, а свидетели мне говорят, мы уговорили твою маму, про бабушку вообще речь не шла, уговорили твою маму, чтобы она хоть что-то оставила, потому что по завещанию, все ему и уговорили ее, чтобы мне там по квартирке не оставилось. И сейчас он сломился ко мне в квартиру. Поэтому я прошу первую инстанцию в мою пользу вынесено решение. Но суд комиссии рассмотрит на основании этих документов, которые... На основании таким образом, что решение апелляционное было минимальное, максимальное решение, что апелляционный просто сказал, что свидетель начали отбеливают завещание, и они уже, я подаю в апелляционную, касался, говорю, что апелляция, все нормально, все красиво. Я подаю верховный, а до этого момента у меня не было ответа с Минюста. И я пишу Минюст заявление, в 12-м году получаю ответ, что она нарушила нормы закона, к ней будут применены меры, я это подаю в Верховный суд, а касаться не отворачивается, потому что это письмо разбивает вообще. А касаться просто из-за этого письма отворачивает мне рассмотрение Верховного. Я подавлю его, дальше я слушаю уже заявление там. И пошли там заявы там через прокуратуру. Прокуратура, так как я должен был подавать фастовский суд, фастовскую прокуратуру, фастовский здесь обращаться, а она, Татарин, высшая судья фастовский, меня с 2009 года по 2010-2012 год нету состава преступления, все хорошо, все нормально. Вот. Ну, я понял, что... Ну, то есть она заверяла, вот так вот, значит, если на стекло переложить или перевели, это зазначает. Я через суд заставляю прокуратуру все-таки открыть уголовное дело. Дело расследует вас. Опять же, фастовская милиция, фастовская прокуратура. Дело тормозится 3 года, они его закрывают. Мы приходим громадой, заставляем их аннулировать закрытие дела. Они опять же после этого, да, через год они пытались закрыть. И уже почти 1,5 года, уже почти 2 года. Почти 2 года они тормозят. Буквально вот неделю назад мы туда пришли, потребовали, встретились с нашим министром, прокурором. Прокурором Киевского управления, он дал распоряжение разобраться, дело с вас разобрали, потому что я получил письмо о том, что дело, буквально вот я на днях получил письмо, что дело забрали с вас, так как там все-таки нашли, что прокуратура выменила, так и написали, затягивала дело. Забрали его сейчас временно в Бровары, потому что нас принимал Броварской зампрокурора. Они его забрали временно, но мы его будем переводить в Киев, главное следственное управление полиции. Прокуратура Киевской области. Да, будем оттуда переводить главное следственное управление, и естественно оно перейдет по статусу прокуратуры Киевской. И заставим, чтобы были приняты меры, чтобы уже работали, потому что 3 года явно затягивалось, и это сама прокуратура признает. Также прокуратура... Дивіться на формулювання. Допущено тяганину, це прокуратура дає відповідь, це юрист дає. Допущено тяганину. А я б сказав би, що це службова недбалість слідчого, і за це є відповідальність. І далі вони обращаються к вам. К вам була направлена в той же день, коли мені була направлена була факт обращення прокуратури за прокурора, щоб ви формулировку, щоб ви, значить, у мене пристави приходять, щоб ви остановили пристави. Є виконавче провадження, дуже важливо. Так, так. Да. Мне нужно остановить их, потому что завещание этих коллег, нотариус и
этот, как его, квартирант являются сейчас последствиями этими самыми, и чтобы они не производили дальнейшие действия, манипуляции, и не продали все, что там у них есть, нужно наложить арест. Да. И нужно остановить приставов. Это, потому что сами приставы просят, пойдите в прокуратуру, пойдите в Министерство юстиции, сделайте вот что-нибудь, чтобы нас остановили, потому что мы важно это понимаем. Но нам надо, чтобы дали команду, и важно, и нас остановили. И мы с удовольствием не будем приходить. Это сами понимающие люди. Так вот, они написали, что они обратились вот, в ответе, можно сказать, обратились к вам, чтобы провели расследование по нотариусу Перепинцеву. Вот как это нотариусы были. Рассказали, какие книги. А на следующие объекты опять кому-то выкидывают. Это вот это самое. Кэшинг можно, да? Да, да. То есть почему мне не приостанавливать? Проверку провести, есть подделка. Вот. А это последнее. Они нам точно надо? Да. Конечно. У меня есть факс. Просто сейчас его с собой не могу найти. Где-то бумага. У меня есть факс, который вам отправили раньше, до этого. А это я уже получил письмо второе. А когда мы были? Кто помнит, когда мы были в прокуратуре? Восьмое? Я хотел просто... Недели две назад. С 9 у меня приемный день и до пока не подумаю. Давайте лучше вы ко мне. Я вас просто обязан этими документами ко мне прийти, а то вы не уйдете. А так я вас обязан. Я не уйдете. Это все уже. Я позабочусь на твоем месте у всех. Я хочу предложить все. Я не хочу перед вами признать, никогда никого не обманываю. Может, ты человек, мне 60 лет, я никогда не захожу. Тот человек, который меня однажды обманул, второй раз просто не важно. Мне придется по жизни. Поэтому давайте я вам хочу помочь. Вы ко мне придете завтра, принесете весь пакет документов, все захватите с собой. Мы с вами посмотрим каждый раз. Короче, я поснимаю все копии, обсудим все и примем решение. Хорошо? Я постараюсь вам помочь в силах своих помогать. Я не бог, я не царь. А у мене пропозиція, ти більше подивись, хто за цим стоїть, чи не вже налемо з часом з Міністерства внутрішніх справ. Тому що це стандартна схема відселення в квартиру під приводом того, що людина... Нагадую, зараз ми знаходимося в Міністерстві юстиції, в кімнаті прийому громадян. Люди звертаються скаргами, з заявами, подають заяви, розповідають свої історії з документами. Наразі приймаються заяви. Я хочу відмітити, що це майданський госпіталь, в якому нас допомагали, лічили, оказували першу допомогу. Це була перша інстанція, куди ми звертаємося. Это доктор майдановский, и их не один, их много, которые нас и потом отняли. А мы собирались сделать центр для реабилитации, кто помогает атошникам, реабилитации, все, сделать колл-центр. И у нас это...
Мене звати Микола Адамович Косинець, я керівник ОСН, комітет мікрорайону Бакіння. ОСН – це район самоорганізації. Наша боротьба триває вже кілька років, зокрема, в нас відібране віджате приміщення ОСН. Воно споконвіку було, може, років 30, належало громаді Києва. Ну, що цікаво, що на карті Києва ми зробили через депутатів запит, бюро технічної інвентаризації, не існує такої. Будинок є, але офіційно його ніде не існує. Виведено з округу, з реєстру, документи всі втрачені. Можливо, це зробив відео колишній керівник цього ОСН, але Геца Микола Андрійович. Проти нього зараз ми стараємося порушити кримінальну справу, тому що ми рахуємо, що він зробив корупційні дії, підробку службової документації. От про що ми написали Шокіну, ось оригінал звернення на Шокіна. Тут є порядки підписи наші громади Бахівні до 500 підписів. Ніяких дій не проведено. Тоді ми написали листа на Луценка, бо як він ввійшов в свої права, то показалось, що вроді би як веде нормальну боротьбу з злочинністю. Є це копія листа звернення на Луценка. І як наслідок нашого тиску, це покійник, це не наслідниками питалися написати, наслідниками. Але не прийняло НАБУ провадження. Ми ведемо тільки на вищих посадових осіб, але ось такі чисто написали на Луценка. Що саме там ми знайшли? Легеза, цей колишній керівник ОСН, сперся на практично існуючого сесію Київради, але такого питання не висвітлювалося. Сесію Київради 2004 року, що якоби депутати тоді на цій сесії підняли руки і проголосували за віддання йому на приватизацію цього приміщення. Нас в голові не вкладалося. Як це так? Сільська рада, по суті, колись була і приватизувала. А він підробив документацію, от про що ми хочемо звернути вашу увагу. Ось є виштовх витяг з реєстру, адреса провостій безпеки 67Г. От такого будинку не існує на карті. Ось хто він приватизував? Олеся Микола Андрійович. Він як колишній депутат Києва, як колишній голова земельної комісії Київради. Він і лізар нам чому віддав на приватизацію. Розподілив. Є 1500 земельних ділянок, які двом людинам віддані, вдумайтесь. Дві людини володіють 1500 земельних ділянок. Бо сьогодні якраз в земельній комісії працює прокуратура Дніпровського району і знімає документи. І раді в департаменті земельної комісії. Але більше по цьому питанню. От зараз я людей приймав себе вдома, бо люди мене вибрали керівникового ОСН. То ми якісь приміщення нам організації надають, от рік нам Євросоюз організації так нам давали. Але про що я хочу звернути вашу увагу? Є прізвище нотаріуса, яка без перевірки цієї сесії надала йому приватні руки, от є заводи, на підставі чого держає справу, приватні зробив, отакий завод, отакий грабаж. Микола, також треба заняти. Я це вам даю. Ти тоді ми це все, ви ж можете підбувати. Це вам давати? Ні, мені давати, що надо ви оформити, будь ласка, і донесіть. Ми вже готова спілкуватися, якщо не будемо ще прийдемо. Приїдьте з заявою, так. Візьміть всі документи, три. Зробіть заяву, зробіть. Яка на ніду?
этот вопрос тоже Наразі прийом громадян майже закінчений. Я сподіваюся, дійсно буде.